Унікальний КАМАЗ-помічник на своєму озброєнні має одна з вінницьких компаній. Автівка модернізована для будівництва ліній електропередач. На шасі фахівці підприємства запроектували кілька опцій. Маніпулятор вантажить опори, пневмобур робить отвори, далі в них вставляють стовпи. Передбачено і люльку для монтерів, котрі під'єднують дроти та ізолятори. Такий помічник поки єдиний в Україні. Аналоги є хіба що за кордоном. За потреби цю автівку можна буде задіювати у відновленні об'єктів, пошкоджених внаслідок війни. Вона заміняє великий арсенал техніки, а це економія палива та людського ресурсу. Потрібно було б 4 машини. Тобто потрібна була машина, яка перевозить опори, потрібна була б машина, яка ямобур, яка сверлить ями, потрібна була б вишка. Ну і фактично потрібен кран, тому що потрібно загружати і вигружати опори.